Нашої з вами допомоги потребує родина із Сум. У 8-річної Ксенії вроджений фосфат-діабет. Через це життя дівчинки постійно залежить від дорогих препаратів. Нині для чергового курсу лікування потрібно 150 тисяч гривень. Але самостійно зібрати такі кошти рідні не в змозі. З дитинства 8-річна Ксенія мріє стати балериною, але вроджена хвороба фосфат-діабет заважає дівчинці розвиватися і вільно рухатися. Через порушення обміну речовин і погане засвоєння фосфору Ксенія постійно залежить від медикаментів. Наша основна задача – це підібрати то необхідне кількість лікарств і забезпечити дитину тим кількістю фосфору, якого не вистачає їй в організмі. Этот прием препаратов, к сожалению, пожизненный. Мы начинали лечиться с 3 таблеток препаратом фосфора. Сейчас она принимает фосфора 10,5 таблеток. Альфа-Д3Т вона приймає 3 таблетки. Останні 4 роки Ксенія живе за чітким графіком. Півдня дівчинка проводить у спеціальному корсеті, цілу ніч в ортезах, взутті для вирівнювання ходи. Окрім цього, змучена по кілька разів на день приймати препарати, адже без цих заходів користь усього лікування зведеться на нівець. До 16-го року дитина практично вона не росла. У нее были деформированные спинка, ножки. Она была очень вяла, отказывалась ходить. В основном я ее носила на руках. У нас уже есть сколиотическая осанка и усиленный поясничный лордоз у нее есть. Она жалуется, когда устает на боли, на ножках. Наразі запасів препаратів у родини вистачить лише до 10 жовтня. Переривати лікування небезпечно, адже стан здоров'я дитини може різко погіршитись. А часу, щоб закупити ліки, вже обмаль. Що це може бути взагалі інвалідний візок. Тобто дитина може втратити ходу, якщо вірно її зараз не лікувати. Цій дитині лікарня Охматдит може проводити безкоштовні, але досить важливі обстеження. Але цій дитині, звичайно, треба ще спільний моніторинг лікарів за кордону. Курс лікування в Ізраїлі коштує 150 тисяч гривень. Таких грошей у рідних дівчинки немає. Втім, батьки сподіваються, що світ не без добрих людей, і їхня донька таки зможе й далі боротися з хворобою, аби втілити власну мрію. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський. Новини, телеканал Інтер. Допомогти маленькій Ксенії можете і ви. Реквізити банківської картки мами дівчинки і контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Більше інформації можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо».